Після двох міжнародних стартів у Туреччині запорізькі теквондисти традиційно проводять свою звітну конференцію. Цього року Стамбул приймав клубний чемпіонат Європи та міжнародний рейтинговий турнір «Тукіш Опен». Звідти підопічні Андрія Яковлєва привезли 4 бронзові нагороди. Для них не було большим таким испытанием эти два турнира, в плане того, что они шли подряд, потому что между перерывами в поединках у них было практически 5-6 дней у каждого восстановиться, подготовиться и исправить свои ошибки. Поэтому в принципе, эти два турнира, они очень хорошо влияют на спортсмена, особенно в начале года, дают встряску и показывают, в какой форме они подошли на этот год. На міжнародному турнірі «Тукіш Опен» наша команда виборола одну бронзову нагороду. Медаль за третє місце у Запоріжжя привезла Діана Круш. Виступала дівчина серед кадетів у ваговій категорії 37 кілограмів. Провівши 4 поєдинки, теквондистка стала третьою. А от на клубному чемпіонаті Європи вибороти медаль спортсменці не вдалося. Перший турнір було тяжело, там була старша дівчинка, а в другому турнірі полегше. Там були молодші, такі, як я, по возрасту. Просто не дорабатувала задній. Бронзу на клубному чемпіонаті Європи серед юніорок вдалося вибороти Ганні Степанець. Провівши 2 переможних поєдинки, запоріжанка поступилася господарці Даянгу, представниці Туреччини. Своїм виступом спортсменка задоволена, тепер працюватиме над помилками. Просто себе настраюю, що потрібно відпрацювати цей бой. Нужно пахать, отработать его на все 100. Как уже пойдет по баллам, что уже там будет происходить, это другое дело. Надо действительно отработать. Серед чоловіків у ваговій категорії 54 кілограми честь нашого краю захищав титулований спортсмен Тарас Мальченко. На рейтинговому турнірі запоріжець залишився без медалі, а на клубному чемпіонаті Європи виборов бронзу. Провівши 2 видовищні поєдинки із представниками Азербайджану та Казахстану, у півфіналі наш теквондист лише 1 бал програв чемпіону Європи із Німеччини, який і став переможцем турніру. Яркий бой запам'ятається, в якому ти зможеш навчитися чомусь і зробити після нього виводи. Будь это победа, ты все равно потом рассматриваешь. Ты не можешь идеально провести поединок, всегда будут ошибки. Главное их потом разобрать. Победа показывает, что ты достиг чего-то, что ты исправил эти ошибки, а поражение, наоборот, показывает, что они все-таки у тебя есть, ты все-таки не бог. А по поверненню запорізької команди на рідну землю вдома на них чекав приємний сюрприз. Двоє їх спортсменів – Максим Маненков, який став бронзовим призером на клубному чемпіонаті Європи в Туреччині, та Мартіро Старханян завоювали золоті медалі в Києві на всеукраїнському турнірі з теквондо. У нас Тарханян Мартірос, найменший наш спортсмен, і Маненков Максим. Ми ще не встигли, він чуть з Турції раніше повернувся, він на один турнір їздив. Вони з'їздили в Київ і взяли 2 перших місця на турнірі в Києві, який проводився Київська федерація, там дуже сильні бійці були, також доказали своє майстерство і взяли золото. По завершенню конференції спортсмени зробили колективне фото на згадку. Наступними стартами для запорізьких теквондистів стане київський турнір, на якому буде проходити відбір на чемпіонат світу та юнацькі олімпійські ігри.